Сучасна війна є неймовірно технологічною. Науково-технічна революція сягнула колосально великих висот, і таке явище, як радіофізика, а особливо радіосигнал, є основним елементом управління військ, а також наведення найрізноманітнішої зброї і, в першу чергу, ракетного озброєння як такого. І тому свого часу було прийнято рішення на створення так званого роду військ радіоелектронної боротьби, котрий і покликаний приглушувати абсолютно всю техніку чи ставити перешкоди, котра має в основі своєї роботи радіопринцип. І саме тому Російська Федерація намагається якомога ширше застосовувати свої радіоелектронні комплекси боротьби. Направду, треба сказати, що в цій частині в них доволі велика лінійка найрізноманітнішого озброєння. Це поза 20 різних комплексів, а загальна кількість як стратегічних, оперативно-тактичних і тактичних підрозділів, які є окремі, сягає поза 20 одиниць. І це доволі багато. Чи ефективно працює вся ця система? В якійсь частині так. Але, скажімо, такі стратегічні комплекси радіоелектронної боротьби, як Мурманськ НВ, Москва 1, Красуха 2, Очі, Красуха С-4, котрі покликані на декілька сотень кілометрів приглушувати усе, що може працювати у противника, а насправді розроблялися у першу чергу для того, щоб перебивати радіосигнал управління таких систем ЗРК, як Патріот, не виправдали свого цільового призначення. Патріоти дуже успішно в теоретичному радіусі дії цих комплексів збивають їхні гіперзвукові ракети. На тактичній лінії розмежування вони застосовують у найбільш ширшому контексті, скажімо, такий комплекс, як Layer 2 чи Layer 3, особливо Layer 3, із радіусом придушення усього стільникового зв'язку у межах 6 кілометрів. Але за іронією це діє і на них. А впоратися із системою Starlink вони не можуть досі. Їхній хвалений літак РЕП Іл-22ПП, розроблений на основі Іл-18, який перший політ здійснив ще у кінці 50-х років. Плюс величезна кількість залежності радіоелектронної апаратури від імпортних комплектуючих. Тут усе, направду, рухається у правильному напрямку. Щільність перехоплення і удушування постачання мікроелектроніки у Російську Федерацію буде тільки наростати. Загалом деградує і ця лінійка виробництва, попри те, що деякі комплекси дійсно такі успішні. Найголовніша проблема – це старіння кадрового потенціалу. Молоді люди не хочуть за вкрай низьку зарплатню займатися серйозними розробками. А більшість розробок таки родом із Радянського Союзу. Так, не можемо нехтувати оцей російський потенціал, але з кожним місяцем, з кожним тижнем, усе ж таки наша система радіоелектронної боротьби також насичуються найсучаснішими засобами як радіотехнічної розвідки, так і боротьби із ними, із дронами у тому числі.